Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось ось таку модельку. Це Volkswagen Phaeton від виробника Mini Champs. Це перший автомобіль представницького класу, клас F, за всю історію Volkswagen. З 2002 року виробляється, а це в основному ручна збірка йде в нього. На заводі в Дрездені, Німеччина. Технічна модель виконана на базі Audi A8 та Bentley. Прототип автомобіля під назвою Concept D вперше був представлений в 1999 році на Франкфуртському автосалоні. З квітня 2007 року є першим автомобілем вищого класу, який з дизельним двигуном виконав норми екологічного стандарту Євро-5. В 2010-му здійснили рестайлинг моделі. І ось цю модельку вже після рестайлингового ми зараз дивимося. В неї тип кузова седан. Дуже гарна моделька, гарно зроблена дуже. Ось в неї всі детальки, які на кузові, всі окремі. Фари, радіаторна решітка, дзеркала, ручки на дверях. Ось дуже гарно зроблені колісні диски. Видно навіть гальмівні диски та гальмівні колодки проглядаються. Ось дуже гарно зроблено. Ще раз повторюсь. Ззаду значок Volkswagen. Стопи дуже гарно пророблені. Видно, де задній хід, габарити, номерний знак. І під бампером внизу виходять газовивідні труби. Тут і ГАЗ-4. Вони так гарно зроблені, хромовані з отворами. Ось вгорі є люк скляний, але він затемнений з темного скла. Дуже гарно зроблений салон. Можливо, вам буде видно. Ось всередині все дуже гарно пророблено. І панель приладів, і салон. Ось всі ручечки, кнопочки, все дуже гарно зроблено. Навіть пульт керування на задніх сидіннях ось я там проглядається. Ось. Зараз я її знімлю з підставочки і ми глянемо, як вона знизу виглядає. Ось так знизу підставочка виглядає. Ось знизу дуже гарно зроблена моделька. Пророблена окремим кольором. Так, імітація газовивідної системи пророблена гарно. Видно, де баки є. Передня підвіска, задня. Видно гарно. Ось є напис Mini Champs. Масштаб 1 до 43, Made in China. Ось такий гарний Volkswagen. Давайте його подивимось ближче.
Сьогодні у нас на огляді був Volkswagen Phaeton від виробника Mini Champs. До зустрічі!